маючи той такий обмежений ресурс, який в нас зараз є, сирський просто чисто фізично не зможе там проводити якісь там такі типу великі російські штурми російських позицій. Знаєш, тобто мені здається, що хочеш не хочеш, опинившись в тій ситуації, в якій він зараз опинився на тій посаді, він типу муситиме шукати якісь ефективні рішення, тому що інакше ну війну він програє.